У списку відомої вже четвірки претендентів на крісло Хмельницького міського голови чергове поповнення. Нинішній день вона вже зареєструвалася на посаду з самовисуненням, тобто вона зареєстрована 5 чоловік. 5 кандидатів, тобто, якщо по прізвищам, це Полозюк Валерій, Зайцев Степан, Підмурняк Олександр, Бондар Ігор і Кулик Микола Миколайович. Це ті, які зареєстровані самовисуненням. Зареєстровані від політичних партій висунення, тобто від політичної партії «Самопоміч», це Самолюк Юрій Миколайович, і від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Лукашук Олег Григорович. Утім, цей список далеко не остаточний, кажуть у виборчій комісії. Тих, хто мріє сісти у крісло мера, значно більше. Тож так званого аншлагу чекають в останній день реєстрації – 30 вересня. Наразі в списках не фігурують розпіарені політики. За них красномовніше говорять численні бікборди по усьому місту. Так чи інак, імена усіх охочих подоляни дізнаються не пізніше 3 жовтня. Саме до цієї дати усі виборчі комісії повинні оприлюднити списки. Після того зразу починається наступне, згідно календарного плану, тобто до 4-го, тут терміни дуже стислі, тобто не пізніше, як за 20 днів до дня голосування, внесення до відповідної територіальної виборчої комісії подань на членів дільничних комісій. Тобто суб'єкти виборчого права мають це внести до 4 жовтня 2015 року включно. Тобто з такі стислі терміни ми маємо працювати в комісії. А ще у виборчій комісії просять ретельно ознайомитися з усіма кандидатурами та їхніми передвиборчими програмами. Адже згідно з новим законом зробити це у день голосування буде неможливо. Тетяна Присикар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.